модифікатор, да, там, відсотковий до швидкості роботи програмістів. Да, це, якщо вам треба їх продавати, ви можете от це з такої точки зору власне і розповідати. Да, що він збереже, бо якби девелопер, він це все саме може знати зазвичай. Ну, він це зробить значно повільніше, а його час коштує дорого. От, це плюси. Проблема, яка іноді в цьому виникає, він зменшує. Аналітики, особливо дуже активні, вони можуть знизити комунікаційні якби, навики команди. Яким чином? Якщо аналітик має одну команду, він такий, да я всіх захищу, я тут класний дядько, якби. А він перестає команду кликати на будь-які мітинги, він повністю її закриває, кладе її в такий кокон, каже, так, хлопці, я вам все буду видавати, ви собі сидіть, якби, і нікуди не ходіть. Це не є дуже добре, якби, про це, якби, про цю пастку варто знати, тому що тоді певний момент, коли питання заходить за компетенцію аналітика, команді дуже складно включитися в цей комунікаційний процес одразу. Вона, ну, команда нікого не знає, тут аналітики кажуть, слухайте, тут мені таке задали питання, я не знаю, що з ним робити. Ну, якби, да? Це не часто буває, але ну, зустрічається, скажімо так. Особливо, коли там аналітики дуже такі активні і намагаються якби, проявити свою ініціативу. Другий випадок – це Product Owner, і це, напевно, той випадок, який ну, от в декількох, скажімо так, відтінках зустрічається. Багато хто з вас, напевно, чув поняття Proxy Product Owner. Да? Є таке. Є така штука, це коли у вас є Product Owner, бо скоріше це, напевно, назвати там, ряд стейкхолдерів on site, і бізнес-аналітик, він не зовсім якби в команді, він представляє на on site, ну, якби, в тій локації, де працює команда, він представляє замовника. Да, він старається там, вибити більше задач, щоб команда робила. Він є повністю його адвокатом. Воно трошечки зміщає шифт, тому що як аналітик не зовсім на стороні команди. Ну, якщо аналітик саме вибирає таку позицію, або замовник вибирає таку модель роботи, да, вона теж існує. Які тут є, скажімо так, плюси? Він часто, оскільки він доволі близько спілкується саме не з командою, а зі всіма стейкхолдерами, да, він пріоритизує всі задачі від них. Да, тобто він може звести їх всіх в кучу, сказати, ага, в нас є там 10 стейкхолдерів, давайте, хлопці, зберемося, давайте пріоритизуємо наш беклог, список задач, як ми його будемо брати, і він вже видає кінцевий результат на команду. Якщо в попередньому випадку, як у вас є декілька продакт-овнерів, вам буде складніше, скажімо так, ними управляти. Да, то в цьому випадку вам ну, продуктовний ваш бізнес-аналітик буде видавати більш-менш консистентний результат або інпут. В таких випадках також зустрічається те, що сам аналітик він ближче до бізнесу. Да, він з ними на мітингах сидить, він їх там консультує, або він взагалі часто в бізнес-тріпі проводить. Да, він такий адвокат саме клієнта. Власне, через це він формує задачі в бізнес-виді, і одна з його основних таких, напевно, задач. Оскільки він не відчуває себе безпосередньо членом команди, він старається от на всяких плануваннях, мітингах сказати, ну що, хлопці, ну давайте візьміть ще одну задачу там. Да? Тому що він в такому випадку буде виглядати краще перед клієнтом. Оскільки він, як оцей проксі-продакт-онер, він відповідає за те, скільки там взяла команда в спринт там, чи в роботу. От. Є такий нюанс. Знову ж таки, оскільки він ну, от, да, от з цього плюса, коли він пріоритизує всі задачі від стейкхолдерів, він знову ж таки може бути communication bottleneck-ом, тому що команда не бачить цього всього там, різноманіття зоопарку стейкхолдерів, да, а бачить тільки то, там, аналітика, який все приносить вже на ключ. І команда, зазвичай, знову ж таки, в даному випадку, технічні оці дослідження, вони бувають все-таки майже в кожному проєкті. Да, так чи інакше, от якийсь певний technical investigation треба робити. І там якісь певні питання задавати про інтеграцію. Якщо аналітик перебуває на більш бізнес-рівні, команда буде на це витрачати свій час. Порівняно з попереднім випадком, коли аналітик все-таки більше цим займається, то тут цим буде більше займатися команда. От. Ну і третій випадок, як питав Артур, бізнес-аналітик як скрам-мастер. Загалом, ну, от, якщо ви будете читати літературу, ну, в принципі, пробувати такі кейси в реальному житті, це є найбільш небажаний кейс, да, коли є бізнес-аналітик з скрам-мастером. Зараз поясню чому. Да, ну, ладно, поясню чому в кінці. Чому ця ситуація класна? Він зберігає ресурси. Блін, в тебе і продакт-оунер, і скрам-мастер, все в одному лиці, якби на що більше тратитись на інших людей, да, відволікати ще когось. На аналітики можна все полішити. З іншого боку, да, оскільки скрам-мастери, вони повинні бути хорошими фасилітаторами,
І, в принципі, їхня задача є фасилітувати всі мітинги, які є в скрамі. Бізнес-аналітик природньо це веде краще, да? Тому що його задача зазвичай вести мітинги, він це робить добре. Да, і він, як знову ж таки, якщо він правильно виконує свої функції скрам-мастера, він якби спонукає команду, скажімо так, комунікувати, там, спілкуватися і, можливо, там, іноді навіть в ущерб якби собі, да? Тому що він не так багато спілкується з замовником. Але основна проблема це, от, це якби роздвоєння особистості. Оскільки в самому скрамі роль продакт-оунера і скрам-мастера, вони в принципі антагоністи. Да, тому що задача продакт-оунера максимально челенджити команду, кидати їй виклик, а що ви можете зробити краще, а що ви можете зробити більше. То задача скрам-мастера захищати команду і казати: так, хлопці, дивіться, ми от маємо таке velocity, таку швидкість роботи нашої команди, більше ми зробити не можемо в принципі. Да, і захищати команду. Поєднувати, скажімо так, ці дві ролі доволі складно і ну, одна буде точно переважувати, ну, бо людині треба дійсно дуже гарне роздвоєння мати. Я особисто теж періодично був в таких якби сетапах, коли я мав бути і скрам-мастером, і продакт-оунером, але, ну, каюсь, я завжди перевішувався в напрямок продакт-оунера. Тобто я казав: так, давайте зробимо більше. Ну, не вміщається, ну, якось воно буде. Ну, от щось в такому плані. А іноді мене потім... Як вона була? Ну, я ж кажу, зазвичай ти перевішуєшся все одно в якийсь напрямок. Я, наприклад, там, ну, я зараз на двох проєктах, на одному я, правда, зараз трошки вийшов з цього. Я зараз як тім-лід бізнес-аналітиків і проджект-менеджер, то мені простіше. Да? Я там скрам-мастерів окремих поставив, вони самі захищаються від того, що я намагаюся напхати. А то в іншому проєкті зараз, який настільки стартує, мене, ну, на мене там повісили і ту роль, то це, звичайно, складніше. Тому що ти розумієш, що для замовника важливо зробити, особливо, коли це новий замовник, чим більше. Да, і тому ти якось ну, не жалієш команду, напевно. Да, і це не добре. Тому що команда так довго не зможе працювати, плюс в тебе якось відносини трошки з нею починають псуватися. Ну, але тут треба розуміти баланс. От, це третій варіант, якби. Це основні такі сетапи, які, скажімо так, для мене класифікуються, які я розрізняв. Да? Загалом у мене є ця презентація значно довша, там вона фактично цілий тренінг, якби, але часто наявність аналітика залежить від того, чи у вас розподілена команда, чи у вас якби, доволі багато цих команд в принципі є, де у вас замовники розміщаються і так далі. Відповідно, чим більше у вас розподілена команда, тим більше вам потрібен аналітик. Да? Тому що ці всі комунікації без людини, яка є експертом в комунікації, якою є аналітик, в принципі буде складно звести. От, якщо у вас там колокейтед команда, замовник у вас вже зразу на місці, що у вас там часто з ним якісь зустрічі, там аналітик трошечки менше потрібний. Да? Він може ділити, наприклад, сама роль бізнес-аналітика, вона може бути не виділеною. Часто зустрічаються сетапи, коли тестувальник, якщо роботи, скажімо так, якщо є декілька тестувальників на проєкті, покриває задачі бізнес-аналітика. Да? Тобто він уточняє, він задає питання, він якось там історії формує в кращому вигляді. От, це про роль. Якщо говорити далі, от саме часу вже небагато, але поговоримо саме, чим відрізняється от agile аналіз, да, конкретно від там, якогось класичного, напевно, аналізу, коли ми стараємося робити його заздалегідь. І да, передусім, що це не є? Да, це, як я вже сказав, це не є фаза. Тобто у вас аналіз, бізнес-аналіз, він не робиться от фазою, от фаза бізнес-аналізу закінчила, пішли далі. Да, тобто це розтягнутий процес, який вбудований в процес розробки програмного забезпечення. А друге, це знову ж таки, це не задача. Да, це постійно те, що ви робите, ви комунікуєте, збираєте дані, передаєте, якби, і ну, його складно виділити щось одне. Ну і знову ж таки, аналіз не робиться заради аналізу. Да, якщо от, я не знаю, напевно, це не зовсім правильне слово, але колись розказували, що бували такі аналітики-фетішисти. Да, от, їхня задача була написати специфікації. І причому, чим більша специфікація, тим класніші вони аналітики. Да, ну, це на тему розміру. І, ну, специфікації. І до чого я веду? Тут у нас, наприклад, ну, от EPAM в Росії він доволі сильно поширений. І розказували, що, в принципі, коли приходили до замовника, казали, ну, дивіться, вони такі, ми хочемо працювати по agile, ми чули, що це круто. Ми такі, окей, ладно, все, там починаємо працювати по agile.
Вони такі, так, а де наші специфікації? Ми такі, ну які специфікації? Agile, у нас буде все нормально, ми тут будемо по ходу діла розробляти. Ні-ні, дивіться, нам от наші заказчики міряють нашу ефективність, типу, от у цього аналітичного відділу по специфікаціям. Каже, от нам треба заделіверити там 600 сторінок специфікацій. Якщо 600 сторінок специфікацій не буде, нам ніхто не заплатить. Ясно? Всі такі, ну окей. Ну і люди просто пишуть специфікацію заради специфікації, не розуміючи, що з неї потім буде. А насправді таких випадків багато в цих класичних проєктах, да, які пишуть цю документацію як фронт. Так? Тому що ви все написали, ви навіть не знаєте, чи його хтось використає. Чи цей модуль в принципі буде побудований, чи там проєкт обрубають, чи вимоги якось змінять. А тут от така невеличка картинка, насправді картинка вже дуже бородата, там з представленням на Requirement Labs, напевно, 4-річної давності, але тим не менш досі актуально. А тут я хотів показати, як саме працює аналітик от, з точки зору там, команди, як він з командою працює, коли він з нею працює разом. І тут аналітик перебуває зразу в трьох, ну, от, в рамках одного спринта, от, наприклад, візьмемо спринт другий, да, він перебуває як це, в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Давайте почнемо з майбутнього. Да, що він робить? Він от на етапі от спринта 2 він вже готує беклог для спринта 4 або спринта 3. Да? Тобто він вже в майбутньому якимось чином він заглядає наперед, що ж команда буде робити. А з іншого боку, він підтримує команду от в даному спринті, де вже йде девелопмент. Він працює з командою, уточняє вимоги, дописує їх, формує їх, допомагає їй краще їх розуміти. Це він в теперішньому часі. І ну, не часто, але скажімо так, часто буває, іноді буває така ситуація, коли потрібно проводити або юзер-тренінги, або UAT, да? Для чогось, щоб вже випустилось, щоб вже закінчено, воно вже в минулому. А, і так само він перебуває в минулому, може описувати якісь там документацію ще додаткову і так далі. Тому казати, що в Agile немає документації, чи бізнес-аналітику немає що робити, доволі складно. Да? Роботи отак, тільки там, шукай ще додаткові руки. От, про який важливий принцип я хотів сказати, да, це знову ж таки про це, напевно, з Toyota Production System прийшло. Взагалі, айтішники дуже класні люди. Вони дуже багато речей позичають там звідси, бо те щось побачили класно, що погано лежить, от вони собі його забрали. І от поняття Just in Time прийшло до нас з Toyota Production System. Це, власне, ця система, по якій розробляються автомобілі, вона дуже популярна в заводах. Поняття Just-in-Time, я впевнений, от, воно просто страшно звучить, але більшість, для більшості з вас воно близьке. Яким чином? От уявіть собі ітерацію. Це робота по вашому проєкту. Це найближчі ітерації, це ітерації, які десь там, не знаю, через рік, там, через там, півроку. А таким чином, от, задачі, які у вас в теперішній ітерації, над якими ви вже зараз працюєте, вони максимально гранулярні, вони маленькі. Якщо говорити там, про розбивку, це таски. Це девелоперські таски, там, над якими розробники вже працюють. В наступну ітерацію бізнес-аналітик зазвичай зупиняється на рівні юзер-сторі. Тобто от він формує юзер-сторі якісь, і от вони для наступної ітерації в нього готові. Вони вже достатньо маленькі для того, щоб брати їх в розробку, але да, вони ще не побиті на оці таски. Якщо говорити там, через місяць, там, наприклад, через 2-3 спринта, в нас задачі на рівні так званих епіків, або знову ж таки це може бути або дуже великі сторі. Це коли от ми знаємо, певний напрямок повинен бути зроблений, але ще так він не уточнений, він не розбитий. Ще задача занадто велика, щоб братися в розробку. І в кінці це там теми, це от ми знаємо точно, що не знаю, нам треба модуль якийсь написати окремий. Ми знаємо приблизно, що в цьому модулі є, але, ну, скажімо так, ніяких деталей. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, навіщо взагалі нам оцей підхід? Ну, якісь ідеї? Планування. Да, планувати і звичайно документацію. Ну, не документацію, а функціональність. Окей. Трошки піднімаєшся на рівень вище. Навіщо це в принципі? Не витрачати час. Да. Старювали рекомендації. Власне, да? Тому що ймовірність і проблема власне класичних специфікацій в тому, що це все щастя може помінятися три рази. Ми говоримо, да, ринок дуже волатильний. І, в принципі, бажання наших клієнтів так само дуже часто змінюються. І якщо ми, наприклад, зробимо ізначально таку розбивку, ми просто витратимо час надарма. Ми спочатку дуже сильно розуміємо, потім воно буде ще три рази змінятися, ми будемо просто перелопачувати всю документацію. Agile говорить про те, що це не потрібно робити, ми робимо все вчасно. Та от підходить у нас час писати якийсь модуль, ми починаємо працювати над документацією там більш детально.
От, це, власне, в Product Backlog виглядає таким чином, да, Product Backlog — це просто список задач, да, зверху там детальні задачі, там внизу мені детальні. Тут я хотів сказати просто ще про різницю на рівні документації, да, що у нас є бізнес-вимоги, юзер-вимоги і functional-вимоги. То в Agile вони трошечки скорочені, знову ж таки, там, через там, свої особливості швидкої розробки. Да, у нас так само є Vision і Scope, або BRD якісь там, Business Requirements Document. Але на ці два рівні вони зазвичай об'єднані у вигляді User Story. Тому що User Requirements покриваються тим, що хоче точно User, да, як певний користувач, я чогось конкретно хочу. І функціональні вимоги покриваються зазвичай Acceptance критеріями. Да, тобто у вас таке два в одному. І у вас ще навіть є трошки зачіпання певного такого бізнес-віжена, да, у вас є SOZ. Ну, підходячи до кінця, власне, Agile, він доволі сильно відрізняється саме тим, що там потрібно багато спілкуватися, да, зі всіма. Можливо, якби в класичному цього є трошки менше. Він є ітеративний, тобто ви працюєте по цим, зазвичай, крокам. Інкрементальний, ви стараєтесь зробити так, щоб після кожної цієї ітерації у вас вже був певний готовий продукт. І відповідно, і це, ну, іноді упускається, да, і дається, це ж девелопери повинні так писати. Ні, саме аналітики повинні писати вимоги так, щоб так можна було побудувати продукт. Да, от такими невеликими частинами, які цінні для наших замовників. Да, він дозволяє вам бачити проблеми, включає в себе естімацію і пріоритизацію, чого, до речі, часто немає в класичних специфікаціях. Тому що ви написали, віддали девелоперам, вони вже там естімують, пріоритизують, проджект-менеджер будує проджект-план і так далі. Тобто це не ваша задача. В Agile все-таки це відноситься до бізнес-аналітика доволі близько. І артефакти, як я сказав, вони just good enough. Да? По-перше, вони just in time, вони точно в той час, коли ми підходимо. І вони достатні для того, щоб ми починали розробку. Тут я часто малюю такий графік, коли от мене часто питають, наскільки потрібно деталізувати user story. Деталізація user story залежить від знайомства вас з командою, вас з продуктом і вашої команди з продуктом. Чим більше знайомство, чим більше ви знаєте контексту, тим менше кількість деталей. Да, тому що вони вже якби на common sense. Чим менше знайомство, тим відповідно якби, вам треба більше деталей під включати. От. Ну і власне, як ви думаєте, для от виконання цієї величезної кількості роботи потрібні бізнес-аналітики? Да, ну, мені здається, що відповідь все-таки так. Якщо ви хочете, знову ж таки, трохи ще почитати про саме Agile Business Analysis, про цю концепцію, в чому вона полягає, да, це ви можете почитати Діна Лефінгуела, Agile Software Requirements. Хтось, хто читав його ще старі книжки, він ще і не про Agile писав, а тепер він такий молодець зробив Scaled Agile Framework. От він там взагалі дядько, скажімо так, на старі вже пенсійний план має класний. Agile Extension до Бабока. Ну, персонально, особисто я не дуже його люблю, тому що мені здається, що він занадто якби низькорівний. Ну, нема в нього такої кількості деталей, щоб відобразити всю цю глибину. Є ще цікава жіночка Елен Готтес-Дінер, теж дуже давній бізнес-аналітик на ринку світовому. В неї є блог цікавий, вона багато писала про Agile Business Analysis. В неї є там цілі там PDF-ки, які можна скачати з 20-кою статей по Agile Business Analysis. Ну, я не можу без реклами, да, у нас теж є тренінг по управлінню вимоги в Agile.